Героїні сьогоднішнього випуску у нас є марка «Перевернута Дженні», яку ви бачите на екрані. Це одна з топ-10 марок по ціні, які зараз проходять по аукціонам за останні роки. І одна з найпопулярніших в Сполучених Штатах, тому що вона є частиною історії Сполучених Штатів, так би мовити. Ціна її коливається за останні роки від 192 тисячі доларів до 1 593 000, здається, у 2021 році. Був продаж такий. В середньому десь 700 до мільйона вона коштує. Ще деякі екземпляри продаються і дешевше, якісь дорожче. Вони всі мають свій номер, всі відомі, якісь втрачені, які знову появились на ринку. І, власне, повернемося до історії. Власне, зображений на ній є літачок Curtiss Jenny GM4. Ось ви бачите його на екрані. З бортовим номером 38262. Ось він в польоті. Ось він стоїть разом зі своїм напарником на аеродромі. Отож, з 1910 року авіапошта в Сполучених Штатах з'явилася. А 1918 року було вирішено встановити тариф 24 цента за перевезення листів. Це був дуже дорогий тариф. Потрібно було багато клеїти марок, щоб забезпечити даний тариф на листі, і випустили марку вже 24 цента. Це була серія марок 6, 16 та 24 цента. Ця марка є номер C3 по каталогу Scott. Відповідно, ці марки авіапошти випускаються до цих пір. Тобто це така невеличка серія, вузька достатньо, яку можна колекціонувати, але в ній є дуже дорогі позиції. 15 травня мала відкриватись лінія повітряна Вашингтон, Філадельфія, Нью-Йорк. І відповідно 13 травня в поштових відділеннях вже з'явилися марки авіапошти, ці перші три штучки. І 14 травня колекціонер Вільям Робі зайшов, власне, в поштове відділення і попросив, щоб йому показали листи марок. Виглядали вони приблизно так, ну це репродукція, звісно. На своє диво він побачив перевернуту серцевину марка. Перевернута, до речі, в результаті виявилася все-таки надрук самого літака, а не рамок червоних. То марочний лист вартістю 24 долари на той час, на секундочку. Він викупає і дає повідомлення в газету McKill Stamp News, ніби, про те, що в нього є ось такі марки, він продає. Його намагалися відібрати марку поштові інспектори, він не дався. І продав ці марки для Юджена Кляйна, відомого дилеру марок на той час в Філадельфії, за 15 тисяч доларів. На секундочку. А, нагадаю, що автомобіль Ford T, народний на той час, коштував 850 доларів, а продавався з 13 по 17 рік взагалі по 350 доларів. При зарплаті середнього працівника в Сполучених Штатах 100 доларів, нагадаю. Буржуазній капіталістичній Америці того часу. І йдемо далі. Юджен Кляйн, в свою чергу, продає лист повністю за 20 тисяч доларів. Хоча поштучно хотів продавати по 250 за перфоровані марки і 175 за не повністю перфоровані, там якась частина з одним прямим краєм. Цей покупець був полковник Едвард Грін. А ось він уже продавав по 300 доларів за марочку. І таким чином воно розійшлося. На протязі багатьох років, то на доданого часу, вже більше 100 років, з марками що тільки не ставалося. Вона була, якась марка була в кулоні в якоїсь дружини, комусь подарена колекціонером. Когось вона, десь хтось її крав, десь пропадали, потім знову появлялися. Було кілька краж цих марок, і оскільки вони були всі підписані олівчиком ззаді, який номер марки на листку був, то вони всі, в принципі, були відомі. І ці марки підробляли ж під інші номери навіть, таким чином. Там, де не було перфорації, робили перфорацію, щоб видати за інші марки, які знали, що їх нема в продажі, невідомо, де вони знаходяться. Ось так. Цю всю історію можете подивитись на сайті invertedjenny.com, спеціалізований абсолютно сайт під цю марку. Знати можете все про неї, про історію, про те, як вироблялася історію, власне,
пошти, авіапошти і т.д. і т.п. Хоча саме цікаве для нас, вона, власне, ось Sail Records. І тут маємо реконструкцію фактично цього листа з відомими фотографіями, які надавались колекціонерами, якісь ще старіші фотографії 50-х років і 60-х. Не завжди є ще свіжі фото. І маємо останні продажі, тут зареєстровані, здається, 21 рік 77 марка. Якийсь квартблок був, ось 2019 рік. От, наприклад, ця марка була 944 тисячі разом з усіма, напевно, податками коштувала. І процентами аукціона, 77-ма позиція. 45-й блок, 45-46. Здається, з лінією він посередині був проданий за 1 740 000, 200, точніше. І так далі. Тут багато цікавої інформації, можете подивитися. Власне, кого цікавить дана тематика, варто ознайомитися навіть з фотоколекціонерів, яких знаходяться ці марки в сім'ях і в колекціях. Власне, я збираю авіапошту Сполучених Штатів, але, звісно, там є такі позиції, що навіть без цієї перевернутої Дженіс коштують сотні доларів, а то й більше. Власне, про цепеліни мова йде. Відповідно, були і репринтні випуски цієї марки з позначенням на зворотній стороні, що це репринт, репродукція. От такі листи, наприклад. 1992 року Сполучені Штати випустили сувенірний випуск Inverted Jenny. Ось такому типу він так виглядає. Тобто блок із чотирма марками. Це не був знак поштової оплати, це був сувенір з закресленим номіналом, як бачите справа. І написано, що це факсиміле 1992 року. Наприклад, у 2023 році були випущені срібні от злитки у вигляді цієї марки. У 2013 році випущений ось такий блок з двома доларами. Це вже самоклейка з репродукцією цієї марки. Взагалі це популярно. Різні країни, які випускали, так звана тема марка на марці, таке є багато з різними старовинними марками. А це одна з найпопулярніших марок у Сполучених Штатах, відповідно, тому що це частина історії Сполучених Штатів Америки. На цьому до побачення. Сподіваюсь, було цікаво. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. І до нових відео про топ дорогих марок світу.